жито, пшеницю, льон, овес. Бо перед різдвяними святами я виготовляю такі дідухи для того, щоб був добробут. Завжди був хліб на столі, для того плели дідух. Дідух – це також оберіг дому, оберіг родини. На свята дідух прикрашав стіл різдвяний. І без дідуха і зараз не обходиться жодне Різдво. Для того, щоб його виготовити, треба от висушити. Якщо от покручені колосочки, їх треба ще раз вимочити, в вертикальному положенні їх підчепити, щоб воно так висохло гарно. Потім їх знову ж складати в такі маленькі пучечки, зв'язувати, потім з цих пучечків формувати вже гарний дідух. Дуже кропітка робота. Дуже кропітка робота і дуже така довга робота. Але я заспокоююся за такими видами роботи. Я відключаюся, ні про що більше не думаю. Люблю таку працю. Я щаслива тим, що я зробила дуже багато людей щасливими, задоволеними, усміхненими. Тому що скільки от по фестивалях, скільки виставок відбулося багато вже. І коли люди проходять повз мене, повз мої роботи і усміхаються, це вже найвища нагорода. Тобто ти розумієш, що ти людям даруєш усмішку. Любов до мистецтва з'явилася з дитинства. Я росла в такій сім'ї, в принципі, творчий, хоча батьки не мали творчої освіти. Мама – бухгалтер, батько – будівельник, механік. Але що мама, що тато, вони писали вірші. Мама малювала, мама займалася всіма видами рукоділля. І в'язала, і вишивала, і шила багато. І, напевно, так я якось з цим росла. Тато грав на гітарі. Я дуже любила слухати пісні, але ходила на танцювальний, ходила в музичну школу. Тобто я якось так пробувала всі різні види творчості, різні види мистецтва, тому що я до всього мені було цікавістю. Був організований клуб творчих особистостей при нашому музеї Чортківському. Там перша була її презентація, її картин, і після того вона вже пішла. А я сказала, я вивела її на ту дорогу, яку я хотіла. Так, для митця дуже важлива підтримка. Домашня підтримка – це надважливо. Мама завжди мені допомагала в цьому. Мама купляла фарби, мама купляла якийсь папір. Це були 90-ті роки, це нічого не було. Вона десь там, де що їй попадало, вона не знала, чи мені це потрібне, але вона це купляла. Що ти вже мені назбирала? Вона збирала тобі тисячолітку, кривавнику, що називається у нас так. Я кажу, що з цієї простої травички вона не лікує тільки тіло, вона ще лікує душу, бо з неї потім виходять шедеври. Ну, та. В мами важка доля, тому що батьки були вивезені в Сибір в 50-х роках. Мама була з ними там, але все-таки вони повернулися сюди. Я знала цю історію. І якось отак я бачила, що маму тягне сюди. А мама потім була в Союзі Українок. Мама співала, мама писала вірші, мама розказувала людям цю історію. Можливо, і від цього я трошки надихнулася саме на народну творчість. Посій добро колись учила мати. І сіяла у землю айстри квіти. А я на неї, дивлячись, сміялась. Як з квітки може вирости добро? Май душу, добро, чуйно до людей, як оці квіти, що зростуть улітку. А я все думала, яка душа ще може бути в німої цієї квітки. Шли роки, на лелечих крилах приходили і сходили літа. І зрозуміла я нарешті добре, що мамине насіння проросте, і серце мого айстрами квітками, любов'ю до людей і до землі, до сонця, неба і всього живого, щоб захистити світ, ростуть словами.
Що пов'язує з цією землею і чому рід сюди повернувся? Вони залишилися в Сибірі, вони повернулися сюди, на цю батьківщину, і тут просто такі, ми називаємо, маленькі Карпати, тому що тут навкруг гори, ліс, поле, річка. Тут така Божа благодать, що тут виходиш на цей горб, вдихаєш на повні груди цього такого повітря свіжого, пташки співають, сонце світить, хочеться жити, творити, радіти життю. Це для мене місце сили. І це місце сили народжує речі, сили, які я творю. І вже їх стільки в мене, що вже і лік втрачений. Більше 300 штук цих великих ляльок, от авторських ляльок, а цих дрібних лялючок, це взагалі вже немає ліку за стільки років, скільки їх вже зроблено, і які живуть десь і за кордоном, і в Україні, і в багатьох домівках. Для того, щоб виготовити таку просту народну ляльку, багато часу не потрібно, але тільки потрібно мати такі різні клаптики тканин, трошки фантазії, трошечки вправності рук, і можна виготовити ляльку. Починали виготовляти ляльку з її голови. Брали клаптик тканинки і змотували таку спіральку. Спіралевидний оцей символ, знак – це безкінечність буття. В давнину жінки нічого не шили, не зшивали, не в'язали вузликів, просто методом намотування. Чому називається лялька-мотанка? В кожному регіоні України лялька виготовлялася по-своєму і по-різному. Її виготовляли, наприклад, голівку не завжди намотували на тканинці. Давали, наприклад, чи хлібчик всередину, і ця лялючка могла слугувати таким, якби, заспокоєнням для немовляти. Тобто ставили в колисочку немовляті, і дитинка собі могла, так як тепер в наші часи дурачок, кажуть, така сосочка, а колись дитинка собі могла той хлібчик посмоктати і засинати, і так ставили в колисочку таку лялючку. Оця така примітивність у виготовленні, вона надає такої автентичності і традиційності цим лялючкам. Так, тепер ще нам потрібно дати лялючці що? Якесь платячко чи спідничку, так? Ось, знову беремо якийсь собі клаптик тканинки, який маємо вдома, любий. Дівчатам, котрі виходили заміж, мами давали в придане, в скриню дівчини, коли вона йшла там вже в невістки, до другої сім'ї, мама виготовляла їй ляльку і давала з собою, як оберіг, щоб там в новій родині ця лялька її оберігала, допомагала, нагадувала про дім. Так само і в колисочку ставили лялючку для дітей, знову ж, як захист від поганого ока, як говорили. Обов'язково такі атрибути, як, наприклад, як сорочечка мала би бути, спідничка або плахточка мала би бути, і запаска або фартушок. Тобто, ну, тут ми виготовляємо таку ляльку господині. Це така коротенька інтерпретація, швиденька такої ляльки традиційної, без шиття, без машинки, без голки, без нитки. Ну, так на швидку руч така маленька лялька. Але такими лялечками діти люблять гратися, особливо на майстер-класах, коли діти приходять. Їм це цікаво, бо це швидко, і це не треба нічого там шити, видумувати. Головне – мати гарні клаптики тканинки, щоб підібрати і щось таке от створити. Мені це реально подобається. І в мене інше і не виходить. Ну ж можна ж робити і ляльки тільди, можна робити ліплені ляльки. Але мене до цього не тягне. Все одно я буду робити все те, що народне. Хай воно буде трошки десь в моїй інтерпретації, хай буде, я зміню трошки колористику, але я поставлю ті стіпки, які були традиційними, чи я візьму символіку традиційну, чи навпаки відтворю автентичний костюм, тому що є в мене декілька ляльок, яких я просто хотіла спробувати відтворити автентичні костюми в мініатюрі. Прийшла жіночка замовити для внучки ляльку. Зробіть мені ляльку таку, що тримає дитя.
Добре, кажу, вона замовила, ну все, ми домовилися. Вона забрала цю ляльку, ну проходить там місяців 2-3, вона приходить. І я прийшла вам подякувати. Ви знаєте, в мене внучка дуже довго не могла мати дітей. І коли ви зробили їй цю ляльку, вона завагітніла. А я кажу, жіночка, то не від мене, кажу, то там Бог так дав. Кажу, то не я, кажу, але вам дякую за добрі слова. Ну, хоча я до ляльок і взагалі до таких речей трошки, можливо, по-іншому відношуся. Я це сприймаю як творчість, як самовираження, як можливість втілити багато своїх навиків, наприклад, таких як ткацтво, як вишивка, як бісероплетіння, як шиття, тобто в ляльці. Тобто багато видів творчості, мистецтва можна втілити в одному предметі. Я вважаю, що це предмет, сувенір, а не якась магічна річ. Я намагаюся створити таке, щось таке, яке мені буде до вподоби, яке буде подобатися людям і буде жити в людей. Мистецтво для мене – це моє життя. Тобто я в мистецтві, мистецтво в мені. Немає мене без нього, тому що, як сказав хтось з філософів, життя коротке, а мистецтво вічне. Ну, тобто я себе не бачу без творчості, без мистецтва. Я даю це дітям, я вчу дітей любити мистецтво, творити, не копіювати, бути оригінальним, бути індивідуальним. Хочеться побажати людям те, щоб вони не боялися, щоб вони пробували, щоб вони творили, тому що навіть примітивні речі, вони є творами мистецтва. Тому що колись наші прабабусі, наші пращури, вони не були освіченими людьми, не закінчували художніх шкіл. І в нас є багато таких прикладів. І Марія Приймаченко, і Катерина Білокур. Зараз їхні твори знаходяться в Луврі, в музеях світу. Людина вкладає туди всю свою душу, якісь думки, якісь хороші помисли. Я, наприклад, часом співаю, коли я щось виготовляю. І взагалі забуваюся про все. Все щось було, якісь негаразди в житті. І я відпочиваю, коли я це роблю. Тобто це мій стиль життя, це моє життя. І ну, бути просто такою жінкою без творчості я би не змогла. Це моє життя. І в цьому все я.